Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Мода на речі, виготовлені власноруч, продовжується. Сьогодні будемо говорити про речі, виготовлені з вовни. Це справді унікальні, зроблені з великим терпінням та любов'ю речі. І ми сьогодні вас познайомимо з прикрасами. Це будуть браслети. Ну і далі інше, те, що нам пропонує сьогодні наша гостя Олена Устинова, майстриня, фелтмейкерка. Ось так ви називаєтесь, тому що це таке ціле направлення мистецтва, ось про яке ви сьогодні нам трошки розкажете. Добрий день, пані Олено, раді вас бачити. Доброго дня, пані Юля, я дуже рада вас бачити. Так. Знов. Ось, і ми бачимо, що тут вже у нас є на нашому столику безліч прикрас різних в коробочках. Я вам покажу, як це виглядає. Ось такі, бачите, прикраси. Можна, мабуть, їх дістати так. І показати, так? Так. Як це виглядає. Це ось такі подвійні браслети. І ви, мабуть, сьогодні зможете розповісти. Бачите, я якраз до кольору обрала перший. Дуже личить. Так, і дуже вдалий такий браслет. Розкажіть, будь ласка, як це виготовляється і яка мода зараз на такі браслети? Чи можна їх два надіти? Так, два вони, мабуть, ще краще. Тому що це вже така крупна біжутерія, яка дуже гарно смотриться, коли вона така в парі. І зараз мода на прості і екологічні речі. І зараз в нашій країні теж ми повертаємося к істокам, і хочеться робити щось таке, як кажу, simple gift, або такі прості речі, які будуть до душі, які буде приємно виробляти, і які може і дозволити собі якась людина, яка хоче щось собі таке приємне, те, що зроблено з руками, з теплом рук. І те, що може майстриня і учниця зробити для себе щось сама приємне. І коли ми зараз в такій складній ситуації знаходимось, коли ми робимо щось своїми руками і коли ми ділимось нашою красою, то ми якби становимося трошки повільніші і нам становиться трошки легше. Тому речі, які я раніше виробляла, більш багаті, ну, більш крупні, так? Великі. Зараз на них нема ніякого натхнення, нема навіть запиту, тому що хочеться. Зараз у нас таке мистецтво маленьких кроків. Ми потихенечку починаємо щось робити. Ми якби возрождаємося і ми робимо красу, яка нам допомагає в нашому житті кожен день і кожен маленький крок. От, я вам зараз покажу. Ну, це в мене зараз тут є декілька браслетів, так? Ну, ось, наприклад, сиренькі, так? Да, вони дуже гарні. Дуже гарні, так. Смотряться вони такі, да? От, це крупна біжутерія, це тренд на сьогоднішній день. А звідки от воно? Це ви самі придумали це такий тренд? Чи десь, можливо, є світові бренди, які пропонують? Чи це ваш особисто? У вас завжди ви дивились тільки на себе і завжди покладалися на свою власну харизму, ну, на ідеї? На сьогоднішній день от в мене є таке натхнення робити не дуже великі речі. Тому що коли почалась війна, довгий час я зовсім не робила, мабуть, біля року. І зараз вже я починаю потрошечки щось робити. І хочеться робити якісь такі мелка моторика, вона ж якось включає мозок і дає тобі медитацію, гармонізацію всього організму. І оці маленькі речі, і хочеться якісь такі маленькі подаруночки робити. І це якраз от зараз, як з'явилося, ну, мода на етностіль, на Бога він був завжди, завжди. Но зараз ще мода на переробку того, що було. І можна взяти сюди, от зараз я вам покажу, допустим, ось ці жилети, так? Це зроблено з вовни, але в неї ввалені ткані, які вже віджили свій срок. І можна робити дуже гарні речі, які будуть дуже сучасні і вони будуть дуже ексклюзивні. Ексклюзивна річ, справді. І це можемо розкрити, так, пані Олена? Так, будь ласка. Може, покажемо просто, як це виглядає. Ось така
річ, це жилет, він тканий. Ну, я знаю, що ваші речі у виставках брали участь, і дуже часто ви використовували ці свої навички, свої вміння для того, щоб показати іншим людям, як це взагалі можна робити. Бачите? Так. І ось, допустимо, до цього жилета якась така маленька, симпл, така брошечка, да. І, може бути, якийсь браслетик. Ось і ще й браслет. Так, ну, і це вместе зовсім дуже чудово виглядає. І це, знаєте, про тепло, про якусь таку душевну річ. А що ви казали вторинне? Це оця тканина, що всередині? Ось ця? Ну, тут вторинне те, що я можу шерсть з'єднати з яким-то шарфіком, який вже не модний, чи з яким-то шовковим клаптиком, який можна зробити ось цю ткань. Ну, це ж ткані, це ж зроблено валянням. Це зовсім інша ткань. Вона не така, яка вона була в началі. Ну, спочатку, так. Ми собі розуміємо, що зараз це вже візерунок, так? А на початку це просто шмат був тканини. Ну, це був тканини, яка була вже зовсім така, вона в своє вже віджила. Ну, а мода, бачите, яка зараз на вторинну переробку? Переробку, так. Тому що ринок вже перенасищен якимись речами, так, да, і ось, бачите, теж здесь клаптики якісь, які ввалені, і зроблено теж такий ось жилет, це жилет-трансформер. Його можна накинути, так, накидати, так, як накидочку носити, так, можна з іншого боку. І він, виходить, двосторонній, з двох сторон, да? З двох боків можна носити. Можна надіти, це дуже гарно виглядає. Ну, от його можна накрутити, я думаю, що на будь-яку фігуру, тут так, ще і закручуємо, можна мати застібку і все зробити так, щоб це було дуже гарно. Так, є так, такий жилет. І ось ці такі речі, вони потребують дуже багато роботи, але це робота складається не з дуже великих віщ, а з таких маленьких кроків. Тобто зробити одну тканинку, потім другу, потім об'єднати це все. І тоді виходить ось така якась нова річ. Прикраса. Так. Ілі, ось я вам покажу, це дуже гарний комплект виходить. Ну, ці цвіточки, вони мені взагалі дуже подобаються, тому що це така, знаєте, якась милота. Так. Літня краса. Так. Бачите, як ще це можна зробити. Пані Олено, а от розкажіть, з таких шматочків ви потім вирізаєте чи просто вивалюєте окремі пелюсточки? Це валяється спочатку такий великий ліст із войлока, ну, а з нього вже потім робляться квіточки. І ось подивитись, як воно виглядає. І ще й обручка така дуже гарна. Так. І ось ці брошечки, вони ще можуть бути оці такі маленькі. І можна взяти якусь таку заколочку, да, ось здесь ось так зробити. І буде вже зовсім інша прикраса, так? Угу. От. Це дуже гарно виглядає, ось як заколка. Так, бачите? От. Ну, такі волошки українські. Так. Угу. Потім можна зробити, це дуже гарно виглядає з джинсовими куртками які-небудь. Так. І це дає який-то такий дуже душевний настрій вашому одягу. Він трошки преображає вас і додає вам гарного настрою. Ну, я не можу повірити, що це можна зробити власноруч, пані Олена, але я знаю, що у вас раніше дуже багато було виробів, зроблених в українському такому етностилі, і ви навіть з ними отримували перемоги на міжнародних конкурсах. А розкажіть, будь ласка, що зараз? Чи є зараз такі конкурси? Чи можна туди потрапити? Чи ви щось подібне виготовляєте? А зараз я не роблю речі з ярко вираженою українською тематикою, ну, тому, мабуть, що я вже їх робила. І в мене, як, знаєте, зараз в мене душа просить щось таке більш такого простого і не дуже ярко вираженого. Тому що, ну, я розумію, зараз Україна, весь світ нас бачить, нас слышить, допомагає нам. І є якісь речі, які в мене замовляють іноземні покупці,
з українською тематикою. Ну, вони хочуть іноді мати просто щось зроблене нашими руками. Це не обов'язково повинна бути жовто-блакитна шапка чи жакет, тому що ну, все одно в їх повсякденному житті вони одягають прикрасу, яка буде їх прикрашати. І це не обов'язково повинна бути там наш герб чи наш флаг. Ну, не символіка. Але... Те, що вони у нас купляють, те, що вони з нами, це те, що вони пишуть мені з усього міру, Олена, як ви, що у вас робиться. От, і спрашують, і допомагають. І я завжди розповідаю, що у нас відбувається. Тому що коли вони спрашують, як ваші діла там, знаходясь в Австралії, наприклад, я кажу, я зараз сиджу в убежищі і можу вам писати, тому що я не сплю. Mm-hmm. А не сплю, тому що літять ракети. Вони, звісно, в повному шоці. Ну, вони допомагають нам, як вони можуть. Так. І це велика подяка. А ви їздили ж ненадовго, так, пані Олено? Так, коли почалась війна, ми виїжджали на 4 місяці з дочкою і з онуком. Моєму онуку зараз ось 2. Ну, коли ми виїхали, йому було ну, біля 8 місяців. От. І ми 4 місяці жили в інших країнах. Це були дуже гарні люди, які нам допомагали. От, ми їм дуже-дуже вдячні за всю допомогу, яка нам була. От, ну, але в нас тут залишились мужчини, чоловіки. От, і за границею, якщо ти не хочеш інтегрюватися в другу країну, у тебе день сурка, як я кажу. Ти встав, поїв, пішов, погуляв, вернувся, повертався, ліг спати. Да? Тобто ти не розвиваєшся, ти ж дун. Ну, ти так, чекаєш. Для вас це ж просто ні, неможливо. Це неможливо. В мене творча донька, і я не можу. Майстриня, так, яка так. З великої літери. І ми ще 4 місяці просиділи там, і дочка каже, все, ми вертаємося, бо я вже не можу. Ну, я, звісно, така була, що сидім, тому що я дуже за них переживала. От. Ну, кажу, якщо ви так, то і я так. І ви от. Приїхали так. Назад додому. І ми повернулися, і, мабуть, місяця 4 я нічого не робила, тому що я взагалі не розуміла, а що взагалі можна робити, кому що не треба, як взагалі жити далі. Ну, потім якось ти зрозумієш, що якщо ти починаєш робити, то тобі становиться легше, і ти все одно йдеш і щось вкладаєш, там волонтериш, платиш налоги, купляєш якісь речі, і ти якось двигаєш життя, економіку країни. І коли я повернулася і стала виставляти у соцсетях якісь маленькі відео з своїх робот, того, що я роблю, многі майстрині сказали, Боже, Олена, дякую повернулась. Вам. Так, ми бачимо ваші ручки, і нам становиться спекніше, що ви вернулися і ви щось робите. От, тому цей примір того, що ми не вмерли, слава Богу, дякую Богу, да, що ми можемо робити, і ми таким образом живемо далі, і це велика шана нашому ЗСУ, нашим хлопцям, тому що кожен день я бачу, що роблять наші хлопці раді нашого спокою і нашої перемоги, і це... Пані Олено, так. Ми тут не все, звичайно, побачили з тих робіт, які у вас є, але хотілося б ще показати нашим глядачам. От я дивлюся на цю всю красу, ну, не можу вам не показати. Справді, квіти, ось вони які, схожі на такі, можливо, трошки осінньо-зимові, так? Є тут трошки серебра, є такого жовтаво-коричневого кольору, такого відтіночку, але мені здається, що це золото з серебром, воно може виглядати настільки так вишукано, так? І до будь-чого. Шакет який-то, можна, можливо, намотати якийсь великий шарф і якусь брошку. Ну, мені здається, що у вас з'явились зараз іще і інші такі, знаєте, ексклюзивні речі, якими можна доповнювати, потім вже в майбутньому будете щось, можливо, під, як там так. кажуть, гудзик купив, можна тепер подумати про пальто, так? Щось інше буде, так. Щось дуже інше, дуже такі вишукані, гарні. А оце ось у вас браслети такі коричневі, так, ви вдягали. Так. Це теж до того, мабуть, до третього, який ми будь не показали. Ласочка, так, зараз покажемо. А ми зараз покажемо ще, щоб люди просто бачили, що можна. Є така техніка особлива мокрого валяння, так. І от ви використовуєте її.
І ось подивіться цим браслетикам. Такий може бути гарний комплект. Справжня. Це справжнє. І ось дивіться, будь ласка. І такий жилет може бути, як доповнення. Жилет, так. І ви казали, що це теж, чи тут немає вторинного? Ні, так само, так є. Так, є. Ну, давайте ми з вами так потримаємо, щоб можна було ширше подивитися на нього. Подивіться, який ексклюзивний варіант пошиття такого жилету. І ось ці коричневі, такі теплі кольори. Ну, поки що, мабуть, спекотно, так, для літа. Так. Але ж ми знаємо, що оцей войлок, ось бавовна, все, що використовується, ці натуральні тканини, вони так само, як і вбирають холод, так, вони так само легко його і віддають. Так, вони дуже комфортні. Угу. І є дуже багато різних літніх також речей, які можна так, теж так. Тому носити, що, мати. Шерсть, вона дишить і вона дає дуже комфортне ощущення для... І що ще цікаво, пані Олено, ви завжди дуже дбаєте про упаковку, у вас завжди все так розкладено, так як потрібно, так, щоб це все мало так. Ще і дизайнерський вигляд. Ну так, ну, це ж приємно, коли такі, коли ти це купляєш все таку бачиш. Коробочку таку бачиш коробочку, маленьку. Розумієш, що це справді... Так. Виготовлено з любов'ю, виготовлено ексклюзивна річ. Чи будете робити виставки, пані Олено? І чи ви вже готові, щоб зробити її? Це вже таке буде останнє питання. Я так думаю, що життя, воно все поставить на свої рельси, покаже, робити виставки, не робити виставки, які вони будуть. Але творити треба, робити треба, і це дає нам життя і дає нам гарний настрій. Тому до перемоги. Так, продовжимо все робити. Пані Олено, дуже дякуємо вам, що ви все це мужньо робите, що ви повернулися до України, продовжуєте займатися своєю улюбленою справою, на яку ви поклали усе своє життя. Можливо, наші глядачі не зовсім знають і розуміють, але ви вже дуже багато років... Ну, не все життя, мабуть, ну, років 15, так. 15 років є. Працюєте так. Саме так. З цим видом. Так. Ви фельдмейкер. Ця творча, вона не відпускає мене зовсім. Не відпускає. То вона може йти навіть паралельно з яким-то ще бізнесом, але вона є, тому що це дає натхнення і якесь таке вау, ти зробив щось, і одразу таке вау, у тебе зовсім інший настрій. Тому я завжди кажу, що творча робота, вона, ну, творча праця, вона обов'язково має бути у жінці. Обов'язково. Пані так. Олено, Олена Устинова, фельдмейкерка, майстриня, сьогодні була в нашій студії. Дуже дякуємо вам. І продовжуйте, сил вам та натхнення. І будемо чекати на вашу виставку. Звичайно ж, я так сподіваюся, дякую. Що в найближчому часі ми зможемо подивитися і запросити вас до нашої студії. Ми зустрінемося за декілька хвилин.